розочку, помните, если что, на телефончике можно врубить. Окей. Что-то Петра, ты распасты дома, все распасты. Сейчас посмотрю. Если кто-то просто хочет включить музычку, пожалуйста. Это я намекаю, если вдруг у кого есть заряд батареи, включите музычку. А на камере очень даже светло, это прекрасно. Ніби нічого не відбувається такого поганого. Камеря все время по барабану. Погнали! Хорош! Давай, давай. Хорош. Молодец. Пришел. Залез. За ножа. Хорошо. Залез шаденько на. Кувырок. Ты кувырок. Пришел, пришел, манки. Что случилось? Хорош. Хорош, нормально. Тут нет? Залез. Добрый. Расход. О, молодец. Молодец, давай, давай. Живи, живи! Давай! Молодец! Молодец! Поздравляю.
Отлично, давай, давай. Молодец. Да. О, есть. О, хорошо. Понял. Понял, мастер на момент. Ура, ура! Молодец. О, молодец. Ви, звісно, в дуже таких непростих умовах виступали. Але як згадав доречно Костя в 2011 році на Майдані, я був тоді теж, я не виступав, Костя виступав. Проливний град, коротше, бетон і ДВП, і пацани ділали. Не то, что вообще площадка. Это просто леса, которые собрали с горем пополам. Мы же и собирали эти леса, и мы там на них прыгали и были счастливы. Леса, это ребята... нас, ну, это обычные такие вот конструкции. Иногда и... надо выходить из дискомфорта и привыкать. Бетон, град, и пацаны выступали все до одного. И я рад, что цей дух зберігся. Никто из вас не сказал, что все, я не буду выступать, бо тут трішки темно. Зафейлили, по-мужськи прийняли свої фейли, продовжили, молодці. Від мене особисто респект. Йдемо по учасникам. Мариниченко, Діма, загальна кількість балів, це загальна сума балів за перший і другий ран від усіх трьох суддів. 1140. І, зараз я скажу, яке це місце, п'яте місце, ні, шосте місце зайняє. Давайте привітаємо. Сидоров Олексій, 880 балів, це сьоме місце, привітаємо його. П'яте місце і 1200 балів у Дяченко Івана. На 5 балів більше, тобто 1200 балів, 1205 балів і четверте місце зайняв Гаврилюк Діма. Діма, чесне слово, якщо б ти там зробив просто рандат зад, то тебе був друге-третє місце точно, а може навіть вище. Ну, серйозно, це думка нас всіх трьох. І далі у нас розрив між другим і третім місцем 5 балів. Тобто друге місце 1280 балів, третє місце 1275. Та-та-та-тан! Третє місце – Грибанюк Валера. Друге місце – бідняк Андрій. І не з таким великим розривом, 1310 балів, Красовський Ілля, перше місце. Ось він, скромняга. Хорошо.
сам собі не молодець. Давайте привітаємо переможців.